Сьогодні мукачівські обранці зібрались на позачергову сесію міської ради. На порядку денному чотири питання. Серед них про реорганізацію Мукачівської дитячої школи мистецтв номер 1 та Мукачівської дитячої школи мистецтв номер 2 «Шляхом злиття». У місті Мукачеві буде діяти одна єдина мистецька школа без номеру, 15 дитяча школа мистецтв імені Степана Мартіна. Всі діти та викладачі працюватимуть на базі школи по вулиці Августина Штефана, яка знаходиться на протизаксі, зараз є першою мистецькою школою, та на базі Палац культури мистецтв імені 4 період. У міській раді запевнили, що робочі місця будуть збережені, а керівника та адміністрацію будуть обирати шляхом голосування. Депутати поцікавилися, що ж чекає на будівлю, в якій зараз знаходиться дитяча школа мистецтв номер 1 після реорганізації. На сьогоднішній день ще не визначено, але я думаю, що однозначно, що буде винесено питання про продаж для того, аби дані кошти вкладати в культуру, тому що у нас ще є багато об'єктів, які потребують питання. Одноголосно депутати також прийняли рішення про передачу комунального майна у зв'язку з ліквідацією відділу охорони здоров'я. Мова йде про передачу майна – це офісні меблі, обладнання, комп'ютерна техніка, сканери і так далі. Загальна вартість майна становить 209 391 гривень. Рішенням депутатів також вирішили внести певні зміни до бюджету Мукачівської міської ОТГ на 2020 рік. У нас здійснення перерозподілу обсягу бюджетних призначень по загальному та спеціальному фонду бюджету, зменшити призначення по виду охорони здоров'я на загальну суму 22 749 777 гривень 95 копійок у зв'язку з ліквідацією цього відділу, та відповідно збільшити бюджетні призначення по виконавчому комітету Мукачівської міської ради на цю суму. А також затвердити зміни до розподілу коштів бюджетного розвитку за об'єктами та зміни до переліку місцевих програм, які фінансуються за рахунок коштів міського бюджету. Зважаючи на резонансну інформацію стосовно кредиту у 100 мільйонів гривень, який планує взяти керівництво Мукачівської міської ради, депутати попросили начальника фінансового управління прокоментувати цю ситуацію. Наразі у минулому тижні відбулося засідання комісії з відбору банківської установи на здійснення місцевих запозичень до бюджету Мукачівської міської ОТГ. Хочу повідомити, що у конкурсі виявили бажання та взяли участь два державні банки. І визнано переможцем конкурсу державний банк АБ «Укргазбанк», який надав найвищу ставку. На цьому тижні пакет документів, який відповідно буде погоджено з комісією з питань бюджету і відправлено до Міністерства фінансів на погодження. Після того, як Міністерство фінансів розгляне цей пакет документів у відповідності до законодавства України, значить ми рішенням сесії вийдемо на сесію Мукачівської міської ради для нашого погодження на взяття даного кредиту. Проте і досі залишається незрозумілим, на що витратять кошти та чому необхідно взяти кредит саме на таку суму.